Здогадайтесь, що не так у численних розмовах про перемогу України в цій війні. Ні, це навіть не те, що її не відбудеться. Тут все досить прозоро. Навіть країни, котрі протягом 200 днів з початку повномасштабного вторгнення перебували у власних ілюзіях, зараз визнають реальність і надають Україні підтримку та гроші для найскорішого закінчення війни, шляхом завдання поразки Росії. Бо для всіх вже очевидно, до чого все йде. Так в чому ж проблема, ящерко? Ми переможемо і все, крапка. Фінішна пряма вже поруч. Потрібно лише до неї дістатися. Так, скільки це займе часу, невідомо, хоча ми вже бачимо, як це відбудеться. Це буквально бринить у повітрі, у якому витає запах поту цивільних служб, запах крові військових, поліцейських, ДСНС та інших суміжних служб. Запах пороху від сотень тисяч пострілів, які розривають нашу землю. Усе це веде незламну націю до перемоги. Але основне питання майже ніхто не обговорює, що ми будемо робити з перемогою. Просте і для деяких дуже недоречне зараз питання. Але спробуйте задати його собі. Що конкретно ви будете робити після? Вже чую, дехто з вас в запалі пишуть «жити, як раніше». Деякі, може, майже навіть вигукнуть це, але проковтнуть останнє слово через несподівану думку, що промайне як блискавка. А деякі, мабуть, меншість, взагалі вже зрозуміли, про що я. Вони вже задавали собі це питання раніше, і відповідь їх злякала. А вона проста: я не знаю, як буду жити після перемоги. Так, визнаю це так само, як і ви. І проблема тут точно не в тому, що альтернатива, тобто поразка, була б краще. Це дика думка. Проблема в іншому. Ми ніколи вже не зможемо жити так, як раніше. Це прекрасно знають ті, хто вже прожив АТО у формі воїна чи в статусі тимчасово переміщеної особи. Водночас зараз буде ще моторошніше. Звичайно, автор хотів би, щоб він, як і в минулому, просто як звичайно ходив на роботу, робив матеріали, їздив на велосипеді, подорожував країною, відчував себе спокійним і відносно фізично та психічно здоровим. І таке побажання охоплює всіх вас, мої співвітчизники. Але так вже не буде. Нам всім доведеться пережити часи сприйняття того, що з нами сталося, з нашою країною, нашим здоров'ям та нашою психікою. Так як моя спеціалізація саме психологія, ми будемо говорити про тиск психіки на свідомість і як це впливає на переживання подій, які з нами, як суспільством, сталися. Ну і під кінець поговоримо про русню. Там буде коїтись піздець. Масштабний. І це на нас, їх сусідів, на жаль, також вплине, якщо про це не говорити та не готуватись. Що таке психологія катастрофи? Насправді трохи обманув. Психології катастроф не існує. Але як звучить, а? Красиво. Але насправді називається психологічні стани людини та суспільства, що пережили сильний кризовий стан, спричинений війною, стихійним лихом, іншою надзвичайною ситуацією. Погодьтесь, для заголовка так собі назва. Тому для стислості й надалі буду казати психологія катастроф. Хоча тут потрібно зробити ремарку. Росіяни мають таку дисципліну у навчальній програмі психологів. І вона гівно. Не поняв, говно? Взагалі дуже не рекомендую читати русняві джерела по психології. Вони всі або вкрадені та видозмінені, або видумані, не мають підтвердження наукової бази. В описі залишу деякі посилання на англомовні дослідження, які варті вашої уваги, якщо цей матеріал не дасть вам відповіді на всі ваші запитання. До речі, психологія катастроф не окрема психологічна дисципліна, а більшою мірою розділ, який вивчають у кризовій психології. Полягає він, як ви вже могли здогадатись, у вивченні того, як окремі люди та суспільство реагують на катастрофи або війни.
як це змінює психіку та поведінку, та як краще пристосуватись до цього і пережити це все. Одне з основних питань, повну відповідь на яке прагну знайти, вивчаючи психологію катастроф, полягає у недооцінці людиною або суспільством психологічного аспекту виживання під час і особливо після кризової ситуації. Банально. Цивільний чоловік пережив тимчасову окупацію, підвал катівні у Русні та зміг відносно фізично здоровим вийти на підконтрольну територію. Приблизно через рік без явних підстав він вчиняє самогубство. Це історія часів, коли я демобілізувався та відновився на роботі цивільного психолога. Тоді мені було доволі важко пояснити матері хлопця, чому він це зробив. Вона так і питала: чому? Навіщо? Сільрада надала йому окрему хату, він почав працювати, гарно заробляв, як для області. Навіть дівчина з'явилася красива. Чому він це зробив? Якщо ви мій давній підписник, імовірно, ви знаєте відповідь на питання «чому?». Для інших постараюсь пояснити без посилання на старі матеріали. Переважна більшість людей вважає, що фізичне здоров'я є пріоритетним у питанні гармонійного життя. Проте правда інакша. Фізіологія людини прагне до умовного балансу між психікою та фізичним станом. Ба більше, ви певно знаєте чи бачили людей, чия психіка є умовно сильнішою, ніж фізичні обмеження через, наприклад, інвалідизацію. Мається на увазі пластичність та адаптивність психіки. Справедливе і протилежне. Якщо психіка слабка, крихка, будь-яка кризова ситуація чи дебют психічного розладу чи хвороби може знищити людину за досить короткий проміжок часу, навіть якщо вона фізично в ідеальній формі, чи так виглядає. Стартова умова при цьому – психічний будинок свідомості, про який розповідав у позаминулому матеріалі про дітей на війні. На жаль, ролик непопулярний, бо обговорюються там досить складні речі. Та саме такі матеріали потрібні для соціально-психологічної еволюції нашого суспільства. І одне із головних правил, які знає кожен кризовий та військовий психолог, та яке мені неприємно вам казати, за дуже рідкісними винятками не існує такої психіки, яку не знищить війна як явище прямого та опосередкованого впливу. Єдине, що для цього потрібно війні як кризовому явищу – певний час. Скільки? Для кожного це індивідуально, і тут не сподівайтесь, що обнадію вас. Для нас, як суспільства, цей пісочний годинник має більше піщинок знизу, аніж зверху. Основними проявами руйнації психіки стають психічні розлади та хвороби, ПТСР, органічний розлад особистості, шизотипові стани, параноїдні стани, купа супутніх розладів. Якщо б перераховував просто коди, назви та частковий опис з міжнародного класифікатору захворювань, цей матеріал збільшився б в 2, то й 3 рази. Хочете дізнатися про більш практичну частину питання? Можете хоча б подкасти на Патреоні послухати, де я розповідав про приклади подібного серед військовослужбовців та демобілізованих, або інші матеріали на тому ж Патреоні про наслідки ПТСР та дебютів психічних захворювань серед військовослужбовців та тимчасово переміщених осіб. Додатковими проявами руйнації стають умовно периферійні для психіки неврологічні розлади та хвороби. Фантомні болі, порушення мови, дрібної моторики та координації, інсомнія, судоми та багато іншого. Наприклад, у мене та деяких інших побратимів після демобілізації вночі з'явилися спонтанні, але дуже сильні судоми кінцівок. Уявіть себе на місці моєї дружини, яка прокидається від матюча і криків від болю благовірного, якому раптово защемило нерви та м'язи на гомілці. Усе це в результаті виливається у широкий спектр комбінацій коморбідних станів, різних симптоматичних проявів та загальний удар по психіці конкретних пацієнтів. Врешті-решт, всі питання зводяться до того, чи витримає психіка конкретної людини ті явища, які з нею відбуваються у нашій державі та суспільстві у час війни.
І тут, до речі, мені дуже не подобається політика закриття кордонів на виїзд чоловіків призовного віку. Військовозобов'язаних, як я, логічно, ми тут, це наш обов'язок. Але, наприклад, молодих чоловіків із психічними розладами та історією хвороби в 5-10 років. Не призовників. Не розумію. Може виїхати і працювати за кордоном в спокійних умовах та донатити звідти. До чого тут психіка? Психічні хвороби та розлади дуже посилюються у своїй симптоматиці саме через гострий стрес. Війна – більший стрес, аніж виїзд за кордон. Тут зі мною, думаю, ніхто не буде сперечатись. А певні хвороби за умови системного гострого стресу можуть вже бути причиною деструктивної поведінки. Пам'ятаєте приклади з самогубством вище? От якраз це і маю на увазі. Тому більш детально розберемо саме цей випадок. Що ж сталося, що ніхто, окрім спеціалістів, не міг побачити? Перше. Хлопець був зрілого віку, за 30. Це якраз для більшості людей умовний розквіт періоду стабілізації у соціальній сфері, ну або його початку. Стабільна робота, домівка, пошук партнерки для життя, хобі, громадська діяльність. У його область виривається окупант. Домівка незаконно відібрана. Робоче місце ліквідовано. Уся соціальна діяльність остаточно нівельована. Він буквально та фігурально втрачає землю під ногами. Друге, аби знайти привід для того, щоб відібрати в нього майно, його садять на підвал-катівню, де обвинувачують у тому, що він українець. Чомусь в Україні багато хто до 24 лютого не розумів, що вбивають на окупованих територіях просто за те, що ти українець. Це і називається геноцид. І от уявіть, знаю, декому навіть не потрібно уявляти, що ви дізнаєтесь про геноцид не з історичних книжок, документальних фільмів чи інших джерел про минуле. Ви дізнаєтесь про це тут і зараз, тому що саме ви жертва геноциду прямо у своєму домі, і вам пощастило вижити і вибратись на вільну землю, де майже ніхто вас не розуміє, де велика кількість тих, хто каже «все це ігри геополітиків, бариги, торгівля на крові, росіяни нам браття» і так далі. Чути таке кожен раз – це величезний стрес. Нібито та реальність, де тебе катували за національною та етнічною ознакою, заперечується людьми, які міцно підсіли на пропаганду ОПЗЖ чи, наприклад, Шарія. Кожний такий діалог, кожна соціальна взаємодія, де тебе знецінюють, де твій досвід ігнорується, де суспільство відмовляє тобі в статусі того, хто пережив жахіття схоже на концтабори Третього Рейху, це все краплі стресу, який спочатку стає дощем, а потім зливою. Добре, якщо ти знаходиш дах над головою у вигляді підтримки рідних та близьких, або спеціаліста психології і психотерапії. Але якщо ні, це повільно тебе знищує. Тривожність, панічні атаки, криза самоідентичності. Деяких таке доводить буквально до думок, що пережите ними галюцинації. І все, напевно, не було так страшно і жахливо, якщо суспільство відмовляється сприймати твій досвід. Крок за кроком життя стає нестерпним тягарем, обтяженим симптомами психічних розладів, що ведуть до неврологічних, а потім у фіналі визріває думка. А може, воно і не потрібно, таке життя, якщо в ньому стільки страждань та зневаги. І ситуація зараз, якби це не звучало для вас, краща. Бо люди, котрі пережили подібне, тепер отримують підтримку суспільства, яке у широкому своєму загалі нарешті відкрило очі і прийняло реальність, у якій росіяни прагнуть знищити нас як етнос. Якби той хлопець із моєї практики пережив би це не тоді, а зараз, коли відбулися соціально-еволюційні процеси в суспільстві, він, можливо, був би живий, отримавши вагому підтримку та можливість повноцінної реабілітації. Ось це і є приклад катастрофи, яка фатально вплинула спочатку на психічне здоров'я, а згодом і на життя людини. А тепер розглянемо, як це виглядає глобально. Що передбачають психологи, психіатри та неврологи?
Одразу треба уточнити, те, що буду тут говорити, не тільки моя особиста думка. Ще з середини літа мав уже багато розмов та консультацій з іншими психологами різних сфер галузі, психотерапевтами, психіатрами та неврологами, які надають медичну допомогу українцям. Деякі з них одні з найкращих спеціалістів України по психічному здоров'ю. І наголошую і підкреслюю, якщо хтось має потужну медійність, це не означає, що він хороший спеціаліст у галузі психології, психотерапії чи психіатрії, навіть якщо він знає яку-не-яку базу. Величезна кількість реальних спеціалістів навіть сторінок у соціальних мережах не мають, бо це, як правило, ставить під сумнів анонімність сесій і захист прав пацієнтів. Майте це на увазі, коли обираєте спеціаліста. Так, до яких же думок ми з ними дійшли під час обговорення? Їх досить багато, будемо розбирати потезово. Перша і, мабуть, найважливіша у даний час теза – найсильніший, гострий, негативний стрес та його первинні наслідки український народ вже пережив і зміг компенсувати. Що це означає? Будь-які катастрофи, війни, стихійні лиха мають так звані ударні хвилі, які впливають на психіку суспільства. Якщо задля спрощення компонувати їх структуру, всього їх 3. Перша – шок-хвиля. Коли відбувається руйнівна подія і її наслідки саме у матеріальному просторі. Друга хвиля – боротьба. Коли суспільство починає усвідомлено боротись проти явища задля виживання та зменшення руйнівних наслідків явища. Третя наслідкова хвиля. Коли суспільство починає повною мірою усвідомлювати, що з ним сталося під час явища. Оплакувати тих, хто не зміг це пережити та рефлексувати. Також це час, коли адекватне суспільство та держава створює детальний аналіз висновок того, як уникнути подібних явищ або знівелювати їх наслідки у майбутньому. Варто сказати, між цими хвилями є інші етапи та стани, але для бази вам достатньо саме цих знань. І, звичайно, психічні стани людей під час цих хвиль видозмінюються. Міняється свідомість, морально-ціннісна та етична система, загалом поведінка індивідів. Однак ближче до суті. Руйнація першої хвилі катастрофи, у нашому випадку війни, завжди надзвичайна. У ній дуже просто втратити себе як цивілізовану людину через шокові стани, панічні настрої, страх, фаталізм, ейфорію, лабільність і ще багато чого іншого. На це все накладається психологія натовпу з характерними паттернами поведінкових механізмів. І саме як суспільство в цілому реагує на катастрофу, впливає на первинні наслідки для глобальної психіки суспільства. Судячи із загальних даних та практики тих медичних спеціалістів, з якими я розмовляв, українська спільнота неочікувано потужно відстояла свою психічну стабільність. Чому це важливо? Тому що якщо суспільство не стабілізується після подібного явища за короткий термін, це на великий відсоток збільшує кількість психічних розладів та хвороб серед населення. Я не можу говорити тут про глобальну статистику, бо сюрприз, який насправді не сюрприз, уже більше десятиріччя компетентні психіатри борються за реформу статистичного обліку психіатричної діагностики. І замість адекватної реакції держава, на наш превеликий жаль, зробила ще гірше, аніж було у нульових. По факту, статистики, наприклад, астенії зовсім немає, а облік психіатричних діагнозів досі тримається на такій інституції, як інвалідизація населення за медичними показаннями, що є системою середини ХХ століття. Так, з цим все досить погано. У той же час спільнота психіатрів, психотерапевтів та клінічних психологів досить активно обмінюється базовими даними статистики без персоніфікованих даних пацієнтів, що й дало нам змогу зробити висновок, що в цілому наші прогнози по збільшенню кількості психічних захворювань серед населення України через повномасштабне вторгнення були більш песимістичні та загалом не справдилися. Зрозуміло, що багато хто виїхав, і ще є і приховані випадки на тимчасово окупованих територіях. Це все ще невідомий фактор у розрахунках. Також, як і казав вище, немає централізованої статистики через ігнорування цієї проблеми державою.
Але на даний час можна констатувати відносно стабільну позитивну динаміку, невелике збільшення психічних та неврологічних хвороб. За попередніми прогнозами все могло б бути набагато гірше. Звичайно, можливо, вам цікаво, чому наш внутрішній прогноз, який ми, звичайно, не розповсюджували з морально-етичних міркувань, не справдився. На це є багато причин. Консолідація більшості суспільства, значна підтримка постраждалих волонтерами та бізнесом, нечувана перемога соціально активних українських користувачів соціальних мереж в інформаційній війні, значна моральна та матеріальна підтримка країн світу і так далі. Загалом зроблю про це потім окремий матеріал, якщо вам це цікаво. А вашу цікавість визначу по вподобайкам і активності в коментарях. Заочно дякую. Друга важлива теза. Друга хвиля катастрофи, а саме боротьба із заподіяною шкодою у розрізі психологічних наслідків, ґрунтується зокрема на приватних зусиллях і волонтерах, ресурс яких вже вичерпується. Це не секрет серед медиків, які безпосередньо забезпечують психологічну та психіатричну допомогу. Ця теза говорить сама за себе. Ця галузь медицини ще з нульових була віддана більшою мірою у приватний сектор. У цей же час державний сектор зменшувався щороку. Парадоксально, що всім чиновникам медичної сфери відомо, що кількість психічних розладів та захворювань збільшується на нашій планеті як у відсотковому відношенні, так і у абсолютному числі щоквартально. І наша країна не виняток. Але замість додаткового субсидування державних клінік, диспансерів їх скорочують, використовуючи явище під назвою реформа. І тут важливо уточнити, йдеться саме про психіатрію, шкірвенерологію, онкологію та деякі інші підгалузі. Але нам в лапках подарували заміну. Ті, хто чув мої подкасти за 19-21 роки, знають про що я. Державні гранти на велетенські суми, астропсихологам, йога-психологам, гіпнопсихологам і так далі. Мені взагалі потрібно казати, наскільки це недолуге шарлатанство. Але їм гроші давали до вторгнення, а дипломованих лікарів-психіатрів скорочували тоді і зараз. Особливо було смішно, коли гранти видавали таким довбням для психологічної допомоги спілкам ветеранів АТО без відома самих ветеранів. Просто потім приходила людина і казала: мені вже видали грант. Можемо проводити заняття, а можемо ні. Мені однаково. І зараз, на жаль, з огляду на те, що відбувається, державний сектор не впорався б з наслідками, якби не приватний сектор та індивідуальні волонтерські ініціативи. І це ненормально, бо ресурси волонтерів та бізнесу не безмежні. Тому питання в тому, що будемо робити далі. Третя важлива теза. На жаль, держава ігнорує психологічну підтримку та не створює фундамент для амортизації третьої хвилі психічних наслідків катастрофи. І це може дуже негативно вплинути на суспільство в цілому. Деякі із вас вже точно ставлять собі і мені питання, а де саме ми будемо розповідати про реінтеграцію та психологічні аспекти звільнення тимчасово окупованих територій. Річ у тому, що ми йдемо за хронологією подій. Це найскладніша частина матеріалу, навіть вислів відповідний є. Віснику, який приносить погані звістки, ви знаєте. Точно ніхто не буде радий. Зміст поганої звістки в дуже слабкій соціальній політиці держави щодо підготовки та залучення спеціалістів, програм і субсидування проєктів, котрі будуть займатися психологічною та психіатричною реабілітацією і соціально-психологічною адаптацією людей, що перебували в окупації у вже поствоєнне суспільство. І тут необхідно акцентувати: так, у нас все ще йде війна з рашистами. І так, деякі проблеми не такі нагальні, як інші. Проте, коли на дороги і підтримку єдиного телевізійного марафону, який фактично вже нікому не потрібен, у бюджеті виділяються велетенські кошти, у медиків виникає питання. Якщо у вас є гроші на це, тоді повинні бути гроші на здоров'я народу. Тому що летальність від психотичних станів у поствоєнному суспільстві буде дуже високою, якщо не почати вкладатись у це зараз.
Прикладів для цього безліч від Другої світової війни до Афганістану, про що на цьому каналі зазначалось неодноразово. Якщо хтось із глядачів не розуміє, від деяких психічних захворювань вмирають так само, як від соматичних, якщо їх не лікувати. А коли є комбінація неврологічний плюс психіатричний діагноз, це ще більша вірогідність летального випадку. Дороги та телебачення не врятують життя, медики врятують. Ігнорування цього викликає багато неприємних запитань. Було б зрозуміло, якби ці гроші пішли на ЗСУ або на соціальні виплати постраждалим, але ж ні. Тому можна стверджувати. Загалом тенденція викликає нерозуміння та несприйняття. І отут прошу вашої уваги. Медики не ниють, не просять збільшення фінансування державних установ чи зміни керівництва Міністерства охорони здоров'я. Ні, цей потяг уже пішов. На цьому етапі державний сектор психіатрії, психотерапії, психології на апараті штучного дихання, який, імовірно, за декілька років зупинять остаточно. Більшість талановитих і працьовитих психіатрів, яких знаю особисто, у ліпшому разі переходять до приватного сектору. У гіршому поїхали за кордон ще до вторгнення. Насправді справа тут не тільки в більшій зарплаті. Багато хто готовий був працювати, бо розумів потреби населення. Головне – це перспективи розвитку та повага до лікарів. Чиновники ставляться до лікарів так, немов вони кріпосні. Погрожують, матюкають, вимагають нереальних досягнень. Ставлять себе вище, аніж лікарі, що рятують життя та здоров'я. Про молодший медичний персонал взагалі мовчу. Це попередження вам про те, що, можливо, скоро ви не зможете безкоштовно отримати невідкладну або планову психіатричну та психологічну медичну допомогу. І багато хто не зможе собі таке дозволити. І якщо б це було не у воєнний час, або не стосувалось поствоєнного часу, так-сяк, але можна було б придумати ті ж мітинги, наприклад. У той же час це позначиться на нас дуже тяжкими наслідками. А остаточно нас накриє десь через 3-6 місяців після перемоги. І тоді ви згадаєте це попередження. Воз'єднання України. Проблематика. Нарешті ми підійшли до важливішого розділу матеріалу. Як буде відбуватись реінтеграція окупованих територій з вільною Україною у психічному та психологічному аспекті? По-перше, нагадую, усі випадки індивідуальні, а тому універсальних знань тут не буде. А по-друге, ми будемо говорити про тенденції та загальні проблеми, яких бачимо. Без емоцій, думка спеціалістів. Тимчасово окуповані території після 24 лютого 2022 року. На цій території ситуація буде суперечливою. З одного боку, більшість людей чекають на звільнення та дуже хочуть додому в Україну. З іншого, вони настраждались чи не найбільше за всіх. Велика частка фізичного, психологічного насилля, воєнних злочинів і злочинів проти людяності, на жаль, відбувається саме на цих територіях. У соціально-політичному аспекті їх реінтеграція не буде важкою. Не буде диверсій та саботажу, не буде суперечок, не будуть потрібні якісь масові програми, пов'язані з намаганням переконати їх, що держава хоче їм допомогти. Вони з радістю приймуть допомогу. Але разом з тим, саме сюди повинна бути направлена абсолютна більшість мізків і очей спеціалістів фізіотерапії, психології, психотерапії та реабілітації загалом. Більшість із нас, фахівців у сфері психічного здоров'я, розуміє, що для надання хоча б базової необхідної допомоги населенню тимчасово окупованих територій після 24 лютого потрібно якісь нереальні тисячі трудогодин усіх спеціалістів. Але є ще одна хороша новина. Уже зараз існують різні програми і проекти, які фінансово підтримуються волонтерами, зокрема іноземними, міжнародними організаціями, які вже надають необхідну допомогу або ж готуються до надання такої допомоги. Донбас. Тут же ситуація набагато складніша. Є декілька факторів, які дуже специфічно вплинуть на реінтеграцію цих територій у психологічному аспекті.
Перше. Тривалий термін окупації. Щоб хто не говорив, а час, а саме його тривалість, є дуже важливим для розрахунку впливу періоду в окупації на свідомість. Молоде покоління, що зростало у атмосфері ненависті до України, буде тяжіти до всього російського. Це видно навіть зараз, коли ще до вторгнення студенти, які переїжджали вчитись із тимчасово окупованих територій ОРДЛО, час від часу були у центрі скандалів у суспільстві. Наприклад, гуляючи по Хрещатику, розповідали в сторіс про те, що Україна скоро не буде існувати, а українська мова то не потріб. Для інтеграції в суспільство з ними треба буде багато працювати як в соціальному, так і психологічному сектору. І даю майже 100% гарантію, що навіть після розвалу Росії у цій категорії у деяких залишаться проросійські настрої. Друге. Геноцид чоловічого населення цих регіонів, який проводять росіяни. Починаючи з 2014 року і по 2021 рік, росіяни та їх маріонетки знищили найактивніших чоловіків у більшій мірі та жінок у меншій мірі, середній клас та підприємців. Тобто рушій будь-якого соціально-політичного незалежного руху. У 2022 році мобілізацією РФ перетворила чоловіків ОРДЛО на гарматне м'ясо. Майже всі вони або знищені, або в полоні. Звичайно, точна статистика невідома. Але все, що відбувається, призведе до досить очікуваного явища. Жінки будуть шукати чоловіків із українських територій, що не були окуповані. А так як вони перебували під потужною пропагандою Росії і їх свідомість змінилась, такі подружжя часто будуть або розпадатись, або будуть перебувати на обліку соціальних служб через скандали, сварки та інші конфлікти з соціально-політичною тематикою. Тобто з'явиться додаткове навантаження на установи соціальної допомоги. Уточнюю, що йдеться саме про жінок, що не мали чіткої проукраїнської позиції. І щоб хто не казав, цей регіон ще десятиліттями буде дуже депресивний та з великою кількістю проблем, для виправлення яких знадобляться гігантські ресурси. Крим. Отут, напевно, ситуація найскладніша. За статистичними даними, які ще потребують уточнення, до Криму з часів анексії 2014 року незаконно переселились близько 500 тисяч людей з Росії. Але ще до цього туди законно переселялось багато росіян. Я й сам таких зустрічав, відпочиваючи в Криму в нульових і десятих до 2014 року. Мабуть, основна категорія – пенсіонери, які продавали майно в РФ та переїжджали у віці 50 плюс років. Багато хто з них були колишніми військовими або міліціонерами. Бо в РФ ці категорії мають дуже ранню пенсію та купу пільг. І саме такі були найактивнішими виродками, які підтримували анексію і кричали «Нарешті ми вдома, тепер хоч каміння з неба». Хороша новина – вони старі. Тобто, більшість із них помре з природних причин, і ця проблема радикальних ватанів Криму зникне сама по собі. Погана новина – ті в лапках нові росіяни 500 тисяч. За міжнародним законодавством їх можливо та треба депортувати. Але навряд чи це станеться, бо, наголошую, у нас, по-перше, нема таких політичних сил, і тут я маю на увазі те, що в парламенті так звані праві не мають більшості, а саме вони за це будуть топити. По-друге, міжнародна спільнота буде настирливо просити не робити нічого схожого, бо це руйнує політичний імідж як самої України, так і тих, хто її підтримує. Так, навіть незважаючи, що всі законні підстави у нас є. І тому в нас з'являється бомба з годинниковим механізмом у вигляді потенційних 500 тисяч колаборантів та зрадників. Друге. Кримські татари. Їх утискали росіяни протягом усієї окупації. Їх арештовували, катували, переслідували. Якщо ви думаєте, що вони не хочуть помститись, подумайте ще. Це може створити таку міжетнічну напругу, відхаркуватимемо її довго. До цього ж додайте питання автономії, а воно вельми контроверсійне. Буде чи ні, за якою саме правовою процедурою, як під це заточувати законодавство. Кожне з цих питань дуже гостре та болюче як для українців, так і для Кремля. А на це все росіяни, ті самі 500 тисяч, будуть дивитися та ненавидіти нас всіх вкупі.
Додайте до цього проблему тривалої пропаганди з підтеми вище про Ордло, і ми маємо переможця у номінації «Найбільш нестабільний регіон століття у Європі» – воз'єднання України. Можливо, зараз ви подумаєте про те, що в цьому розділі ми більше обговорювали соціально-політичні аспекти, ніж психічні та психологічні, і ви маєте рацію. Проблема тут в тому, що саме ці аспекти найбільше вплинуть на формування психічних розладів та хвороб і психологічних проблем населення. Автор цього каналу завжди казав важливу річ, яку ті ж росіяни не розуміли. Психіка – це не автономна структура, не явище у вакуумі. На неї психіку впливає безліч факторів реальності. І якщо звертатись до психології катастроф, а саме явища війни в цьому розрізі, ми розуміємо, що критичним чинником третьої хвилі будуть глобальні соціально-політичні дії або бездіяльність. Хочете ви цього чи ні? Воз'єднання України буде болючим процесом, для деяких навіть фатальним. Розумію, будуть люди, які уявляють собі ситуацію, коли у момент перемоги відразу все стане краще. Усі будуть радіти, разом відбудовувати країну, буде демографічний бум, ветеранів усі будуть поважати і цінувати, а політика стане прозорою та ефективною. Казка. А ось що найймовірніше буде насправді. Перемога дається нам важко. Після недовгого етапу ейфорії почнуть виринати проблеми – економічні, бюджетні, соціальні, політичні, психологічні. Майже впевнений, на багатьох ветеранів владі буде байдуже. Ерефія, навіть здихаючи у конвульсіях, перебуваючи під санкціями, буде виділяти сили та гроші на розхитування ситуації в Україні. Знову піднімуть голови всякі громадяни галактики Чумацький шлях і Всесвіту, які будуть палко топити за російську мову та культуру в Україні, ніби окремо від Росії, за створення в Україні альтернативної Росії. Такі вже вилазять та несміливо тявкають, прощупуючи ґрунт. Врешті-решт, скільки днів вже не били Шуфрича? Це, до речі, неправильне запитання, тому що воно повинно звучати так. Скільки днів Шуфрич не сидить у в'язниці? Після АТО деякі мої побратими виїхали за кордон. Завжди. Не тому, що вони не люблять Україну. Ні. Просто вони з їх гострим відчуттям справедливості не бачили себе тут. І я їх не засуджую. Деякі повернулись захищати Україну вже зараз, залишивши прибуткові бізнеси чи досить високооплачувану роботу та сім'ї. Але після перемоги ті з них, хто виживе, імовірно, не залишаться тут. Тому що Ерефія – зовнішній ворог. Всередині також багато проблем, на які багато хто заплющує очі. Придивіться, чи всі перейшли після вторгнення на мову? Ні. І це не про приватне спілкування. Чи зникли у нас канали, трансляції на яких відбуваються російською мовою? Ні, і здається, не збираються зникати. Чи зрозуміло суспільство свої помилки в минулому? І кажу це не через якесь намагання донести в лапках правду з великої літери. Хочу пояснити вам, цивільна частина аудиторії, чому ветерани повернуться розчарованими. Наприклад, знову частіше бачу цю тупоголову тезу. Ветерани прийдуть, порядок наведуть в країні. Уже розповідав у нещодавньому матеріалі, чому це інфантилізм. Проста річ, у житті нічого не дається просто так, задарма. І воз'єднання України буде такою самою війною всередині, як до того війна з країною гноєм. Так, звичайно, без бойових дій, обстрілів і такого іншого. Але ця війна також буде жорстокою. Можливо, наголошую, можливо, це все перебільшення. Можливо, хтось вибачиться за свою поведінку, хтось почне фільтрувати те, що каже. Можливо, все буде легше, особливо якщо з питаннями внутрішнього порядку нам допоможе ЄС та США. І я сподіваюся, як і мої колеги, що наші песимістичні оцінки третьої хвилі катастрофи під назвою «Війна», яку нам ще доведеться пережити, залишаться лише оцінками, а не стануть буденністю. Розвал Росії. Коротко про основне. Напевно, до цього моменту росіяни, які все ще моніторять мій контент, дивилися, посміхаючись та радіючи. Може, навіть у коментах насторчили щось типу «Ахаха, у українців буде стільки проблем, це так круто». А для вас, росіяни, у мене вже не новина. У вас буде набагато гірше, в десятки разів.
Нічого нового, у вас буде трындець. Те, що я описав для України, для Росії треба множити навіть не знаю наскільки. Практика теорії катастроф, а точніше виживання суспільства під час таких явищ, потребує дві важливі деталі, які є просто необхідними. Перша – консолідація суспільства навколо нівелювання наслідків катастрофи, створення атмосфери довіри та взаємопідтримки один одного, залучення всіх соціальних інституцій задля збереження цілісності та єдності. Друге – можливість та ресурси матеріальні і психічні для відбудови. У вас нема жодної. Розпочнемо із кінця. Відбудова. Багато хто з вас вважає, що ви зможете, як після Другої світової війни, швидко прийти до тями. Ця ілюзія зараз набуває популярності серед вас, ми за цим уважно слідкуємо. Тому нагадаю, ви більше не маєте доступу до світового ринку, як це було тоді. Вам не допоможе ефект низької бази, і у вас більше немає народів, що будували за вас все. Почитайте свою історію уважно, зверніть увагу на інженерів, економістів, архітекторів, науковців, правників і так далі. Космічну галузь, наприклад, вам робили українці. Почитайте, наприклад, про нафтогазову галузь і залучення для її становлення іноземного капіталу. І цей список можна продовжувати. У вас із кадрового ресурсу лише дійсно тупі військові, корумповані політики, які добре орієнтуються в економіці розпилу, та робочий клас в образі алкоголізованого, обедляченого населення замість молодих працьовитих парубків. Але окей, можливо, у вас є перший пункт – консолідація. Теоретично, може цього буде достатньо, а матеріальні та психічні ресурси підтягнуться. Ну, ні. Ви, певно, перша країна світу, яка напала сама, а масово через це тікало її населення. Яка там консолідація чи єдність? Ви ненавидите одне одного. Якби сталося так, що ваша країна телепортувалася в іншу галактику, це було б прекрасно. Ви б, імовірно, замість розбудови почали вбивати там один одного. Бо єдина ідея, яка може вас об'єднати – ненависть та геноцид хоч когось. От і все. Отже, коротко про основне, що може відбуватись на Росії з урахуванням психології катастроф та історичних паралелей інших схожих суспільств. Спочатку буде хвиля самогубств, через розчарування та заперечення реальності поразки. Потім неконтрольоване насилля на вулицях, причина якого буде в тих, хто повернувся з України. Таке вже є, прям фальстарт. Ще масштабніша алкоголізація, пиття одеколонів та самогону стане ще більш популярним. Ніяких повстань, заколотів спочатку не буде. Буде період дуже сильної депресії та розуміння, що їхня країна реально виборола собі місце країни четвертого світу. У перші 2 роки на теренах Росії кількість психічних розладів та захворювань виросте у 1,5-2 рази. Наркологічних діагнозів буде ще більше. Відповідно, коефіцієнт природного приросту населення вийде на новий негативний рекорд. А що буде далі, тяжко прогнозувати. Це ж не битва екстрасенсів. Плюс наразі невідомо, як Китай та США будуть контролювати чи не контролювати розпад недодержави. Власне кажучи, це вже тема політологів та експертів-міжнародників або спеціалістів менеджменту державних установ та організацій. Але вже того, що є, достатньо для того, щоб ми, українці, переживали. Чому? Ну, я розумію, що нам за цим буде приємно спостерігати, бо це яке-не-яке, але встановлення справедливості. І нічого поганого в цьому не бачу. Навпаки, вони дійсно повинні це відчути на собі. Питання в іншому. Яким шляхом не пішли б сценарії краху Росії, звідти буде величезний потік біженців. І частина з них захоче приїхати до нас, хоча б через географічну близькість. Воєнного стану вже не буде. Тобто кордони не будуть закриті. Тому дуже хвилююсь, що певні політичні сили будуть вважати, що ми зразу після перемоги можемо приймати росіян, тих з них, хто типу розкаявся. Це теж бомба з годинниковим механізмом. По-перше, як ми знаємо з практики, росіяни у своїй більшості не хочуть, не вміють ментально та фізично інтегруватись у інші суспільства. Особливо, якщо знають, що люди довкола їх більш-менш розуміють. По-друге, у нас буде багато людей, які не хочуть і не можуть толерувати росіян в Україні. І після пережитого це нормально. По-третє, країну будуть знову розривати мовні та етнічні питання.
Також таким чином до нашої країни може приїхати прошарок в лапках сплячих агентів, що будуть тренувати своїх дітей ненавидіти все пов'язане з Україною. Звідки, по-вашому, стільки колаборантів та зрадників зараз? Їх предків завозили в Україну після Голодомору на місця репресованих, і ті поколіннями виховували своїх дітей, яким підказувало серце і розум, які повністю були проросійськими і часто антиукраїнськими. Хтось дійсно бажає ходити по історичному колу, проливаючи кров кожні декілька поколінь, а то й менше. Я не хочу зоставляти таку спадщину своїм потомкам, щоб вони переживали в майбутньому те саме, що я зараз. І вже знаю, що деякі будуть казати: є приклад США, треба приймати всіх, щоб піднімати економіку, ставати геополітичним центром Європи і подібне. Ні. До нас і так будуть їхати після перемоги для відбудови і міграції багато представників інших адекватних країн. Росіяни ж своєю присутністю нароблять більше шкоди, ніж користі. І це аксіома. До того ж не тільки для нашої країни. Висновки. Багато людей вважають, що неадекватів складно аналізувати. І це частково правда. Бо дійсно, бидло з ножем у своєму буйстві невідомо на кого кинеться. Може на чоловіка поруч, може на дівчину десь збоку, а може на дитину, яка взагалі метрах в 20. Складно спрогнозувати точно, на кого буде направлена агресія. Це істина. Однак те, що агресія буде, це 100%. Аналізувати дурнів дуже складно, коли вони поодинокі, наприклад, на локальному рівні. Але коли вони збираються разом, то вже тактичний, стратегічний або глобальний рівень. І тут вступає в гру психологія натовпу. Її військові і кризові психологи вивчають так само, як і психологію катастроф. Отже, доведу на простому прикладі. У відео «Діти на війні» спеціально спровокував залишки росіян під кінець відео. Вуаля, агресія на максимум. Стільки жовчних коментів давно не було. Відосів 5 вони були відносно тихі. Вони просто дивились і іноді вкидали. Ну ми ж браття, це все неправильно, хороші росіяни є, ти радикалізувався, бендєровець, треба миритися. Їх методички та навички супротиву провокаціям мінімальні. І це не боти, це реальні люди, які не сидять на зарплаті, вони просто ідейні імперці. Таких абсолютна більшість. Пропаганда лише посилює їх рішучість та спрямовує їх повістку. Зараз їх глобальна мета, яка позиціонується зверху і в їх пропаганді, схилити наше суспільство до думки, що вони виснажені настільки і так вкурвлені втратами, що готові на мир. Це правда, та ніколи вже не нападуть. А це неправда. Просто треба віддати їм те, що вони вже окупували. І вони будуть транслювати цю думку всі разом під будь-яким українським відосом та новиною, де у автора немає активної броні у вигляді проговорення бази. Тільки повна деокупація України і початок розвалу Росії буде вважатись відносним етапом спокою для нас. Усе інше – перерва до чергового нападу. Сподіваюсь, це відео було для вас інформативним і ви дізнались з нього щось корисне. На цьому будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящірки також можна підтримати за посиланням у описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову та військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу та відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та панове вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.